Підсумки дня на Першому національному. У студії Любов Добровольська. Добрий вечір. У Слов'янську знову бої, чути кулеметні черги та постріли. До аеропорту не наближатися. Міліція Донецька просить мешканців обмежити перебування поблизу литовища. Останній путь. Українці прощаються із загиблими на Донеччині. В центрі столиці знову горять шини. Чому майданівці не хочуть розбирати намети? Замість вечірніх суконів вишиванки – обов'язкове виконання гімну та вшанування героїв. Українські випускники прощаються зі школою. Під Донецьком поновилися бої. Поблизу аеропорту, як і раніше, звучать вибухи та постріли. Сили АТО сьогодні відбили дві атаки терористів на литовище. Донецька міськрада та управління міліції наполегливо просять громадян не відвідувати район аеропорту і гіпермаркету «Метро». Є інформація про поранених і вбитих серед мирного населення. Минулої ночі українські блокпости двічі обстрілювались бойовиками з мінометів. У відповідь вогнем нападники були розсіяні. І сьогодні ж нашим військовим вдалося знешкодити потужний вибуховий пристрій. Про це повідомив речник АТО Владислав Селезньов. Слов'янськ лишається найгарячішою точкою Донеччини. Кулеметні черги, вибухи супроводжують спроби бойовиків вирватися із заблокованого міста. Ополченці так званої ДНР ще зранку намагались захопити аеропорт Донецька. Напруга зростає. Все більше людей хочуть покинути буремний регіон. Бійці АТО і волонтери намагаються сприяти цьому. Ситуація ускладнює спротив терористів. Про розвиток подій на Донбасі в сюжеті наших кореспондентів. Зранку в районі селища Хорошове знову розпочались бойові дії. Бойовики так званої ДНР намагались відновити свій вплив навколо території Донецького аеропорту. Втім, зав'язавши сутички з бійцями Нацгвардії, як зазвичай терористи, швидко відступили. В районі аеропорту було дві спроби взяття терористами аеропорту. Перша спроба була в 5-й годині ранку, друга була близько 7-ї години. Обидві спроби терористів були відбиті воїнами-десантниками. Мер Слов'янська 23-й годині зібрав прес-конференцію та повідомив журналістів про те, що українські вояки обстрілюють мирних мешканців. Насправді спостерігалося переміщення на лафеті БМД «Нона», з якої лунали по... У керівництві АТО кажуть, наразі терористи не дуже довіряють своєму керівництву. Тікають, шукають прихистку у військових сил АТО. Антитерористична операція триває. Армія дає можливість мирним жителям залишити місто. Губернатор області Сергій Тарута вже виїхав з Донеччини і зараз перебуває в Києві. Його прес-секретар від коментарів про причину від'їзду керівника області відмовився, заявивши, що прокоментує ситуацію, коли в цьому буде потреба. Тим часом все більше пересічних жителів області намагаються покинути домівки, аби зберегти здоров'я і життя. Ніхто до цього не був готовий, тому говорити про якісь загальні настрої в таких умовах, які зараз відбуваються, досить складно. Це є людський фактор, і кожен переживає це по-своєму. Багато хто не хоче виїжджати, багато хто не хоче, щоб це було ДНР. Ми не займаємося безпосередньо евакуацією, ми займаємося координацією по поселенню. Є багато бажаючих, які готові прийняти в себе сім'ї, готові прийняти дітей. Хтось готовий прийняти в себе на певний період часу, хтось готовий надати житло на невизначений період часу, наскільки це буде потрібно. Здебільшого це Західна Україна. У Донецьку зростає кількість мирних жителів, яких, за даними прес-служби обласної міліції, привозять до лікарень з вогнепальними пораненнями. Сьогодні внаслідок вибуху снаряду отримала осколкові поранення ока 53-річна місцева жителька, яка йшла на ринок. Також напередодні невідомий двічі поранив підприємця і заволодів його автомобілем. На Донеччині зростає кількість місцевих жителів із травматичними пораненнями. Місцева влада закликає всіх бути максимально обережними і пильними і не виходити з домів без нагальної потреби. Наразі масова евакуація донеччан не планується. Володимир Мельник, Перший національний. Терористи почали красти зброю з виправних колоній. У Горлівці бойовики так званої ДНР вивезли з Калінінської виправної установи понад 70 автоматів Калашникова та звільнили одного із засуджених. Напередодні близько 50 чоловік приїхали до закладу на одному вантажному та трьох легкових автомобілях. Начальника колонії разом із заступником заблокували у будівлі місцевого відділку УБОЗу. Їм висунули ультиматум – або вони здають всю зброю, або не виходять живими.
Результат – терористи вивезли з виправної установи увесь доступний арсенал автоматів. Четверо військових постраждали під час нічного штурму прикордонного посту під Дяковим на Луганщині. Атакували пост близько 80 нападників, використовуючи міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Працювали також і снайпери. Всього по підрозділу було зроблено 50 мінометних пострілів. Прикордонники у відповідь застосували зброю на ураження. На допомогу військовим були направлені і резерви від мотоманеврених груп та літак Су-27. Напередодні прикордонники також відбили напад і на відділ прикордонної служби Станично-Луганська. Зараз бойовики відступили від усіх прикордонних постів. Рамзан Кадиров таки побачив вихідців з Чечні на сході України. Президент Чечні каже, вони там є, але їх дуже мало. Про це він заявив інформаційному рупорові Кремля РІА Новості. Навіть назвав точну цифру – 14. Нагадаю, раніше Кадиров у своєму фотоблозі Інстаграм писав, що в Чечні десятки тисяч добровольців готові допомогти тим, із кого знущаються фашистські молодчики, чию кров проливає незаконна влада Києва. Водночас чеченський лідер наголосив, якщо отримає наказ вести війська, то виконає його. Якщо буде команда, то, безусловно, ми вийдемо. Тоді точно українські СМІ будуть о чому говорити. Ну, не так, як сьогодні не говорять, що везде чеченські батальйони, чи там всього по нашим, там по 14 чеченців. МВС створило новий батальйон особливого призначення. Називається він «Миротворець». Сьогодні його бійці склали присягу. Серед них більшість тих, хто вже брав участь у миротворчих місіях. Батальйон особливого призначення МВС створило задля підкріплення сил тих бійців, які вже служать на Сході. І вже найближчим часом вони відправляться у гарячі регіони України. Протягом 20 років українські миротворці забезпечують безпеку, політичну підтримку і сприяння у побудові миру в різних країнах світу. Лише ті, хто вже побував на війні, здатні по-справжньому оцінити мир і спокій на нашій землі. Будьте мужніми перед лицем небезпеки заради життя і здоров'я громадян. Україна прощається із загиблими під час АТО. 29 травня під Слов'янськом бойовики підбили гелікоптери із українськими військовими. Тоді загинуло 12-ро. У Львові попрощались із генерал-майором, бійцем Національної гвардії Сергієм Кульчицьким. Провести Сергія Кульчицького в останню путь прийшли тисячі цивільних і військових. Поховали генерала біля могили бійців Небесної сотні на Личаківському цвинтарі. Кульчицький став першим генералом, який загинув у бойових діях за часів незалежності України. Ховали загиблих військових також на Кіровоградщині та Вінниччині. Генерал Кульчицький був одним із 12 пасажирів гелікоптера, збитого терористами 2 дні тому під Слов'янськом. Більше місяця він разом із резервістами 1-го батальйону Нацгвардії перебував на Сході в зоні проведення АТО. Разом з тим, з честю виконував свій обов'язок та до останнього залишився вірним своєму народові. Це людина така, що відгукувалася на любі потреби, як громадських організацій, так і офіцерів, колектив офіцерів, солдати, сержантів строкової служби, яких він очолював. Людина людяна. Ну, це така характеристика. А ще характеристика – це небайдужа людина. Він приїхав в бригаду. Бригада на той час займала передові позиції у військах. Але те, що він зробив за 2-3 роки, це не можна просто описати. А в Олександрії на Кіровоградщині прощалися з льотчиками Сергієм Бульдовичем та Сергієм Кравченком, які загинули 29 травня разом з генералом Кульчицьким. Мі-8, який належав військово-транспортній авіації і не мав на борту зброї, доправляв на блокпости Нацгвардії продукти, воду та бронежилети. Повертаючись назад, вертоліт взяв на борт військових для ротації. Та за хвилину після зльоту його обстріляли терористи. Вижив лише один член екіпажу Олександр Макеєнко. Він у тяжкому стані. Ми все зробимо для того, щоб допомогти родичам погибших. Це наші друзі, з якими ми завжди зустрічались. На всіх праздниках вони приймали найактивне участь во всіх подіях нашого міста. Для міста це велика потеря. За кілька днів до трагедії екіпаж Сергія Бульдовича замінив екіпаж Геннадія Побиванця. Він теж приїхав попрощатись із загиблими. Цей травневий день ми схиляємо голови і вдаємо шану нашим загиблим товаришам. Людина житиме доки,
поки живе про неї пам'ять. Третього загиблого під Слов'янськом 29 травня в останню путь провели в Вінниці. Ягуарівець Валентин Білошкурський теж був у гелікоптері, який підбили бойовики. Наказом командувача Національної гвардії України прізвища загиблих льотчиків навічно занесені у списки військової частини 2269. Оксана Плаушевська, Дмитро Кубець, Руслан Фошка, Перший національний. Великого прибирання на Майдані сьогодні не відбулось. Мешканці наметів не хочуть розбирати барикади. Вони запалили покришки на знак протесту проти намагань згорнути наметове містечко і прибирати барикади. Кажуть, будуть контролювати владу. Завтра хочуть провести віче. Субота, ранок, дощ, Майдан. Хрещатиком ідуть перехожі. Приїжджі фотографуються. Напередодні міська влада оголосила, що до Дня Києва в центрі столиці мають прибирати сміття, порожні намети та непотрібні барикади. Планували залишити лише цегляні на Інститутській. Володимир представляється як член Ради Майдану. Каже, Майдан, як протестна і контролююча сила, ще не досягнув своєї мети. Згортатись не збираються. Самі основні вимоги Майдану – це люстрація, притягнення до відповідальності за злочинні накази, перевибори Верховної Ради. Це достатньо серйозне питання, а це говориться, вони не виконані, а ви говорите, ми будемо ставити до такого-то числа, до такого-то числа. Влада, органи влади повинні зрозуміти, вони повинні працювати. Об 11-й ранку над Хрещатиком з'являється дим. Журналісти та телеоператори прямують до КМДА. Виявилось, запалили шини. Пусть знімають, братан, пусть видять, що ми здесь. До багаття підносять коктейлі Молотова. Ми просто чекаємо провокації, от і все. І ми не дамо знести барикаду. За всім цим спостерігають пожежники, кажуть, приїхали на виклик. Загрози ніякої немає. Все, вибачте. Пожежна машина їде з Хрещатика. Протестувальникам роздають символіку. Жінки беруть віночки, чоловіки – стрічки та національні прапори. З багажника автівки їх дістає чоловік, що назвався Сергієм. Порядок має бути, але не таким образом, як держава хоче відтіснути. Треба доходити певної спільної думки. На тротуарі біля ЦУМу за всім цим спостерігають перехожі. Кілька харків'ян та кияни. Кажуть, вийшли на Хрещатик, бо сьогодні день. Должны разойтись. Единственное, конечно, пусть они остаются где-то, пусть будет Майдан, но чтобы это культурно было. Они сказали так, что они ничего не решили, не наказали никого, потому они стоят. Ну хорошо, если вы хотите стоять, то надо где-то в одном месте, но нельзя весь Хрещатик и Майдан вот это заставить. Есть пустых много палаток, которые только прикрашают они. Іван приїхав з Харкова і не розділяє претензії майданівців до щойно обраної влади. Власть не прийшла по-настоящему, понимаете? Не прийшла ще. Да, еще ж нет закона. Нет президента, даже нет. Еще нет и новой Рады, и новые главы этого Киева нет уж. Пока проголосовали, но еще ж надо дать мандат ему, наверное, да? Прибирати барикади обіцяли представники громадської організації «Правий сектор». Сьогодні люди з пов'язками «Правий сектор» відповідають так. Ми не знаємо, що поки нічого. А сюди ніхто шагу назад не зробив. За кілька кроків від палаючих шин комунальники ремонтують тротуар. Кажуть, у них сьогодні звичайний робочий день. Так субота ж сьогодні. Що ж субота? Треба щось робити, заробляти треба. Будівельники вважають, Майдан повинен розійтись. Должны. Должны, да? Почему? Объясню. Надоело. На завтра, 1 червня, спільнота Майдану оголосила про намір провести віче. Ольга Скотникова, Олександр Колосов, Перший національний. Надвечір одну з барикад на Грушевського таки знесли. З другої спроби комунальники змогли розібрати бетонний мур біля стадіону Лобановського. Зараз там чисто. Рішення звільнити вулицю від барикад було прийнято через запланований на 1 червня матч до Дня захисту дітей. Далі в випуску дивіться. Кілометрові черги та ажіотаж у Криму – останній день розрахунків гривнею. Початок літа спекотним не буде. Грати дощі докучатимуть Україні і надалі. Свято із мокрими ногами, але гарним настроєм кияни відзначають День міста.
Шано Грошук. Служба безпеки України розшукує екс-міністра доходів і зборів Олександра Клименка. Про це, зокрема, йдеться на сайті МВС. Згідно з рішенням суду, Клименка потрібно затримати з метою приводу. Екс-чиновнику закидає зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Генпрокуратура порахувала, скільки державний бюджет зазнав збитків. Це 6 мільярдів гривень. Клименко ці звинувачення відкинув. Нагадаю, з поля зору українських правоохоронців екс-міністр зник з 21 лютого. У Криму кілометрові черги та ажіотаж. Населення скуповує все підряд, аби позбутися української гривні. Відзавтра по всій території півострова українськими банкнотами розраховуватись буде практично неможливо. Чи готові кримці повністю відмовитись від української валюти? Докладніше наші кореспонденти. Поштові відділення від гривні відмовились, не чекаючи путінського закону. Гривню тут не приймають вже кілька днів. Про це попереджає оголошення. Також людей просять мати при собі й дрібні гроші, оскільки здачі дають не всім. Просто путаниця, тому що дуже часто обшитують, і особливо старі люди, тому готові, не готові, але для удобства єдинственна валюта, це, звісно, було б краще. Зараз мене обманули на 5 гривень при поповненні счета. Для мене от странно, що люди ругаються «Росія, Росія». Нас взяли, это мое мнение, ну, весьма сугубо обывательское, мещанское, но нас взяли как нахлебников. И я согласна постоять в очереди, ну, для того, чтобы ходить спокойно по улицам. Не избавились и не дают девчата. Вот я пришла с гривнями заплатить, они говорят, нет, платите русскими. И вот, написано. Сьогодні пошта – єдине місце, де можна сплатити комунальні платежі. Тому чергу займають з 3-ї ранку і заводять список. І хоча тут не приймають гривні, відмовлятись від української національної валюти планують не всі. Тим більше стають популярними поїздки на продуктовий шопінг. Я не буду збавлятися. Ми в Херсон їздимо, в Запорожжя. Там і сигарети дешевле, і, ну, взагалі такі, там, допустим, картофель, лук. Все подешевле, ніж тут. Що у нас подорожало все, а там дешевле. Так, дуже сильно дешевле. Продавці на сімферопольських ринках і зовсім не думають виконувати путінський закон. У них головна грошова одиниця – гривня. Саме за нею вони роблять оптові закупівлі, а торгують як за гривні, так і за рублі. На оптовому ринку товар весь йде на гривнях. Ну, там же товар з України ж везуть же. Я взагалі від гривень не хочу відмовитися. Чому? Не хочу, і все. Тобто вечір ми потім йдемо і міняємо рублі, щоб на утро у нас було чим закупитися. Оптом на привозі поки все в гривнах. У магазинах правила суворіші. З 1 червня гривню від покупців тут брати не планують. У Валентини ціни вже тільки в рублях. Багато й російського товару. Втім, жінка каже, головне – задовільнити покупця. Тому гривні готова брати і потім самостійно обмінювати. Ну, відпустимо, як вже не можемо його відправити без товару. Нам треба товар реалізувати. В банк віднесемо, здадим. Я думаю, що банк буде приймати ще гривню. Вот. Не можуть же так різко одразу взяти і її ліквідувати. У останній день обігу гривні у Криму у місцевих супермаркетах буквально колапс. У чергах люди простоюють буквально годинами. Однак, як пояснюють представники місцевої самопроголошеної влади, зберігати вдома українські гривні не забороняють. Вже відзавтра вона стане такою самою іноземною валютою, як і долари з євро. Максим Андрієв, Тетяна Гураль, Перший національний. До Києва їдуть представники Пентагону. Про це заявив посол США в Україні Джефрі Пайет. За деякими повідомленнями, очолить делегацію заступник міністра оборони Сполучених Штатів. За останні 3 місяці Вашингтон подвоїв обсяги військової допомоги Києву. Основну увагу американці приділили підвищенню боєздатності українських прикордонників, додав Пайет. Наступного тижня сюди повинна прибути делегація Пентагону, яка зустрінеться з представниками уряду України, щоб обговорити, як найкращим чином використовувати американську підтримку в оборонній сфері України в наступні місяці та роки. Посилені заходи безпеки в Стамбулі. Опозиційні рухи закликають людей вийти на площу Таксим, аби згадати торішні події. 31 травня 2013 року на Майдані біля парку Гезі розпочалися антиурядові виступи, які перейшли у силове протистояння. Влада побоюється повторення безладів.
Турецька поліція заарештувала кількох активістів у центрі Стамбула. Там збираються відзначати річницю зіткнень на площі Таксим. В районі площі нині чергують посилені наряди правоохоронців. Раніше прем'єр-міністр Туреччини закликав громадян не збиратися на мітинги. Тоді в Стамбулі спалахнули масові антиурядові виступи. Їх причиною стали наміри влади знести парк Гезі в центрі міста. Протести вилилися у сутички з поліцією. Принаймні 8 людей тоді загинуло, тисячі отримали поранення. В Бразилії за 2 тижні до чемпіонату світу з футболу сотні людей протестують проти його проведення. Гроші, витрачені на спортивні об'єкти, краще б пішли на зведення лікарень та шкіл, вважають мітингувальники. Цього разу акція була мирною, правоохоронці не втручалися. Останнім часом в Бразилії подібні протести відбуваються чи не щодня. Конституційний суд Португалії заборонив урізати зарплати держслужбовцям. Це був один з пунктів антикризової програми уряду. Кабмін також пропонував накласти 5-відсотковий податок на допомогу з безробіття та знімати ще 6% з медичного страхування. Ці наміри суд також заблокував. З 4 пропозицій влади Фемміда дозволила лише обмежити додаткові пенсії. Уряд не хвапитиметься із відповіддю на таку ситуацію. Вона складна і потребує комплексного вирішення. З усією повагою до рішення суду ми шукатимемо нові стратегії для подолання нинішніх труднощів. 2 тижні тому Лісабон вийшов з багатомільярдної програми, яка мала стабілізувати португальську економіку. Втім, і після допомоги міжнародних кредиторів країна має заощаджувати, аби привести до ладу свої фінанси. Андрій Городицький, Перший національний. Рясні дощі і надалі поливатимуть Україну, грози та град не припиняться і в найближчі кілька днів, кажуть синоптики. За останню добу негода знеструмила 8 десятків населених пунктів. Найбільше постраждали мешканці Київської, Полтавської, Черкаської, Дніпропетровської та Житомирської областей. Бригади Обленерго обіцяють відновити електропостачання якомога швидше. Дощі не стали на заваді святу. У столиці сьогодні день міста. Попри негоду, кияни змогли зібрати каштан із 10 тисяч троянд. Почати писати листи до Святого Миколая, а волонтери роздавали в руки зовсім непростих кошенят. Та обійшлося і без традиційного ярмаркування на Андріївському узвозі. Ольга Лузан про Київ святковий. Дощ, парасолі, пісні про столицю. У Софії Київський день міста визначають концертом. Співати мали всі. В заповіднику збирались встановити рекорд з масового виконання пісень про Київ. Та більшість потенційних рекордсменів лишилися вдома. Тож вокаліст лише один. Неподалік з 10 тисяч троян виклали символ міста – каштан. А ще за кілька метрів у киян приймають листи до Святого Миколая. Пошту зимового діда відкрили так рано, щоб написати йому встигли всі охочі. Першим мрії на папері виклав 7-річний Вова. Я хотів, щоб всі були здорові, ніхто не болів. Через негоду в столиці ані масових прогулянок городян, ані юрб туристів. На Андріївському узвозі на День Києва зазвичай не проштовхнутися. Ярмаркувати сюди їде уся Україна. Та цього разу і продавців, і покупців тут не більше, ніж у звичайний вихідний. Сидір Попович вже 7 років торгує тут вишиванками. Такого малолюдного Дня Києва не пригадає. Мало приїжджих людей, які виставляли свої роботи, ну і мало покупців. Покупців мало, напевно, тому що дощ розігнав, якби не дає. Чому мало продавців, я не знаю. Через події на сході країни в столиці скасували всі масштабні урочистості. Лишилось місце хіба для святкування в колі друзів та невеликих добрих справ. Біля зоопарку волонтери віддавали в хороші руки киян кошенят. Безпритульних, але з надзвичайним родоводом. Київський музей імені Булгакова, який видав нашим котам такі сертифікати. Ці сертифікати чи паспорти підтверджують те, що наші кошенята непрості. Вони нащадки того самого кота-бегемота, персонажа майстра і Маргарити. Попри дощ, з 6 кошенят наприкінці дня у волонтерів лишилось тільки одне. Решту розібрали. Ольга Лозан, Андрій Радченко, Перший національний. До Дня міста у столиці стартував парад аматорів «Велодень». Учасники зібрались від немовлят до людей поважного віку. Тематичні колони, патріотичні, стилізовані, дитячі, проїхали від Софіївської площі до парку Дружби народів. Мокрих, але щасливих хвилолюбителів бачила Ірина Виноградова.
Великі, маленькі та зовсім крихітні. На столичній Софійській площі тисячі коліс. Крутять педалі як дорослі, так і маленькі. Хтось на власному двоколісному, інші на подарованому. Бабушка з дідушкою. Бере участь у святковому велопробізі і півторарічний Матвій. Малий урочисто сидить на рамі батьківського велосипеда. Говорити ще не вміє, а от їздить на двоколісному не вперше. Ми втрійом виїжджаємо, катаємося. Ну, головне, що подобається малышу, ну і ми за. Ми завжди за. Недалеко від малого пасажира, трохи старший, Тимофію вже 3. Приїхав разом із усією родиною. У нас сьогодні був би длинніший маршрут, ми б сьогодні поїхали, навіть довше б катались, але в зв'язку з тим, що ми з дитином, да, дійсно, я думаю, що ми трохи його укоротимо. А вообще у нас годичный стаж катания на велосипедах. Всей год тому назад, всей больше семьей. Чуть-чуть, чем год. Мы приобрели дружно всей семьей велосипеды. Вот ну и поэтому, в общем-то, катаемся очень часто, когда у нас есть свободное время. 11-річний Андрій педалі крутить самотужки. Хлопець навіть знає усі деталі двоколісного. Ну, колеса є, є руль, амортизатор є, можна переключати скоростя, педалі. Усі ці дорослі та діти – учасники святкового велопробігу до Дня Києва. Організатори у такий спосіб хочуть привернути увагу до спорту. Саме головне, що велосипед – це дуже зручно, не дивлячись навіть на таку погоду, це комфортно. І саме головне, що я впевнений, що в подальшому велоспорт – це не тільки здоровий спосіб життя, а й в подальшому і комфортне пересування нашим містом. Спочатку стартує дитяча колона. Перше місце зупинки – Михайлівська площа. Під дощем доросла колона велосипедистів прямує до парку Дружби народів. Для дітей скорочена програма. Вони залишаються тут, на Михайлівській площі. Одним з перших до дитячого фінішу приїжджає крихітний Матвій. Отлично, все хорошо. За ним і сім'я Кулакових. Попробували перший опит у нас. Несмотря на погоду, замечательно провели время. Слава Україні! Героям слава! Ірина Виноградова, Микола Чоботарьов, Перший національний. У 11-класників нині особливе свято – випускний вечір. Хвилюються усі – вчорашні школярі, які йдуть у доросле життя, їх батьки та вчителі. Чи не найчастіше для випускників цьогоріч лунали слова з побажаннями «мирного неба над головою»? Як учорашні учні прощались зі школою на Київщині, розкаже Аліна Орищин. Запрошуємо на площу наших випускників. Ось вони, випускники 2014-го. Красиві, енергійні, усміхнені і трішки схвильовані. Ще вчора ці хлопці та дівчата сиділи за партами і були школярами, а вже завтра підкорюватимуть доросле життя. Шкільне життя – це перон, на якому одні зустрічаються, інші прощаються. Вчорашні учні прощаються не лише зі школою та вчителями, вони кланяються батькам, які їх ростили і оберігали. Мами й тати зі сльозами на очах випроваджають своїх дітей у великий світ. Ми вклали побажання до Бога, щоб щасливими були наші діти. Нехай голуби, які зараз летять ввись, донесуть наші бажання. Цьогорічний випуск особливо патріотичний. Національний гімн співають усі, поклавши руку на серце. Таким же патріотичним є вбрання й деяких випускників. Анна Бовсуновська каже, плаття їй пошила мама за 2 тижні. Дизайн придумали разом. Мені шила мою сукню матуся. Так, і я хотіла бути в українському стилі, тому вона мені допомогла і зробила мені образ. Найуспішніших нагороджують медалями і подарунками. Випускники всі як один вже знають, ким хочуть бути у майбутньому. Я хочу бути журналісткою на телебаченні. Збираюся вступати в навчальний вуз вищий імені Шевченка на філолога. Буду редактором або журналісткою. Я вирішив в НАУ або в Могилянську академію. Ким хочеш бути? Програмістом, мабуть. Думаю, так. Не менше випускників сьогодні хвилюються вчителі. Вони пишаються своїми учнями, бо виховали таких талановитих дітей. Хочеться, щоб всі їхні плани здійснилися, щоб всі мрії справдилися, щоб доля подарувала їм сили і натхнення для цього.
щоб вони були щасливі в цьому житті і мирного неба над головою. Під звуки вальсу випускники попрощалися з дитинством. Попереду незалежне оцінювання та студентські роки. Аліна Орошин, Олександр Самойлов, Перший національний. В Іспанії визначають чемпіона світу з лего. Любителі відомого конструктора з 42 країн зібрались на фінал у Памплоні. Для перемоги необхідно вразити суддів виглядом та можливостями робота, зібраного з деталей лего. Вітаються передусім авторські розробки. Чемпіонат проводиться щороку. Для виходу у фінал необхідно спершу пройти відбіркові змагання. Цьогоріч участь у них взяли понад чверть мільйона дітей віком від 9 до 16 років. Такі підсумки суботи. Дякую, що були з нами і до зустрічі.